Змінити та покращити місто своїми руками – міф чи реальність? Над цим замислилася архітекторка і дизайнерка Анастасія Кондратєва-Жервес. Коли врешті знайшла відповіді та окреслила проблеми сучасних міст, зокрема пострадянських, вирішила присвятити своє життя урбаністиці, науці, спрямовані на розвиток міських систем. У мене була недавно дискусія з моїми друзями во Франції о том, в принципі, що моя професія може привнести, наверное, в этот мир, не знаю, в город. Я как-то подумала, да я же ничего не делаю, в принципі, делаю какие-то красивые картинки. Вот. И потом я поняла, что на самом деле нет. Можно же как-то работать и приносить какую-то, наверное, пользу, в принципе, обществу, городу и, в принципе, какой-то целой стране. Вот. И начиная, наверное, с Украины, с Франции, Европы, потому что люди как бы там работают тоже. Я вот решила как бы работать над таким проектом и, скажем, давать определение неопределенным пространствам. В принципе, так мой проект, над которым я сейчас работаю, и звучит. Настя – дніпрянка. Навчалася в будівельній академії на перших курсах архітектурного факультету. Але невдовзі приїхала до Франції, де продовжила навчатися дизайну та зодчеству. Дівчина постійно порівнює європейський підхід до проєктування та організації простору навколо людей з українським. Щоб поділитися своїм досвідом, влаштувала майстер-клас з урбаністики саме в рідному місті. Восени 16-го року в Дніпровській галереї «Арт Світ» пройшов триденний воркшоп-інтенсив, присвячений саме організації занедбаного простору. Його ідея, наверное, познайомитися з містом. Ми, може, його і бачимо, в принципі, кожен раз, але не так, як потрібно, в принципі, з точки зору архітектора або дизайнера. Ми його хочемо подивитися, наверное, як-то по іншим градусам, такої точки зору, і його, наверное, відкрити для себе ще раз. Є дуже багато пространства, дуже багато якихось кварталів, які залишаються пустими і нерішеними. Вот. І город із них, в принципі, та й состоїть. І ми, наверное, поработаємо, відкриємо для себе цю частину города, яку ми можемо змінити, в принципі, і задати какое-то, наверное, нове русло, дати какой-то яркий і класний новий акцент. Зробимо в итоге мінімальний проект, і, може бути, якщо нам дуже добре повезе, ми його постараємося реалізувати, собственно, просто. Перша частина воркшопу – лекція під назвою «Розуміти місто. Чому, навіщо, як?». Окрім учасників інтенсиву, кожен бажаючий міг послухати розповіді Анастасії про незвичні для українця погляди на будинки, квартали і, власне, саме місто. 7 дніпрян виявили бажання застосувати на практиці методи розуміння мегаполісу та створити альтернативний проєкт в існуючому просторі. Вони утворили команду учасників воркшопу. Серед них не тільки архітектори. В этот раз, на самом деле, я очень рада, потому что обычно работала я на воркшопах с ребятами, которые были моей же специальности, вот архитектура либо дизайн. Здесь у нас вообще получилось, не знаю, такое какое-то очень красивое французское блюдо, в которое мы добавляем очень много всяких красивых трав, не знаю, там мяса и овощей, и все такое разнообразное. У нас есть ребята, которые учатся на младших курсах архитектурного факультета, у нас есть культурный менеджер, у нас есть вот люди, которые занимаются туризмом, журналисты, и вот. В общем, я думаю, что именно благодаря такому разнообразию у нас может получиться действительно какой-то интересный проект, потому что люди видят, наверное, территорию и видят город с абсолютно какой-то своей, наверное, у них есть своя концепция, наверное, той или иной территории, то и да, нашего, в принципе, города. Вот, поэтому я очень надеюсь на то, что результат у нас будет просто потрясающий и безумно интересный. Другий день, другий етап воркшопу. Перетворювати занедбаний простір на цукерочку взяли ділянку неподалік головного проспекту за великим торговельним центром на вулиці Шевченка. Фото і відеофіксація кожної деталі, замальовки, опитування людей, пошук історичних фактів, спостереження протягом доби або пору року та багато інших методів пізнання території. А головне – відчуття її духу. Нужна картина, да? Портрет здання, його фасад, всі фасадні частини того, що ми бачимо. И обязательно транспортные развязки, как мы вчера обсуждали, да, мобильность пешеходов и транспортная мобильность. Есть ли вообще такая возможность, можно здесь пройти? Давайте разберемся, кто собирается, что вообще, в принципе, делать. Интервью? Интервью, да. Съемка. Здорово. Артем, ты чем займешься? Все остальное. Все остальное. Кожен учасник прийшов на інтенсив не просто згаяти час. Ці люди бачать проблему Дніпра у покинутих територіях і прагнуть її позбутися. Як одразу побачила, так я думаю, я туди пойду, тому що була заінтересована цією проблемою ще достатньо давно. І от побачила таку можливість і одразу вирішила, що це те, що мені потрібно. Доносити до громадськості цю головну мисль – стройте, не будьте рівнодушними. Тобто, все починається з малого, і от я якраз побачила це мале, яке може перевести, ну, стать чем-то большим. Стоит задуматься каждому, не только участникам, то есть над проблематикой подобных мест и как-то стараться вместе решать проблемы, которые как бы есть в городе,
і переосмислювати їх, і щось делать. Головна річ у проєктуванні чогось нового – взаємодія з людьми, які існують поруч. Їхня думка до враховування обов'язкова. Дерева, кущі, трава, крім того, можливо, якийсь дитячий майданчик, ну, знову ж таки, наскільки це місце підходить для цього, це питання. Для віддиху, лавочок побольше. Притом не холодних, желательно. Ровную площадку, красиво ухожену, отсутствие мусора и улыбающиеся журналисты. Третій етап воркшопу – створення ідеї проекту проблемної території. Це найцікавіша та найвеселіша частина. Обираючи основний напрямок руху, учасники вдаються до мозкового штурму. Эти вот блиц-обсуждения, когда мы накидываем какие-то сумасшедшие идеи, и из этого потом реализуем какую-то уже более реальную идею, что ли. Потом стараемся как-то воплотить это в жизнь. Направление на какую-то сцену вообще. Можно еще вот эти быльцы, а потом взять так сложить, типа. Знаешь, как они складываются. Поставил вечером. И вот такой склад большой. Ну так а да, почему бы нет? И конкретно упор на вот ар, а это все равно людям нужно где-то отдыхать. Да, согласна. Абсолютно, да. В основном днем она даже задействована не будет. На створення власної ідеї витратили цілий день. Тільки тоді Анастасія з командою сформулювали основну концепцію використання ділянки на вулиці Шевченка, але не встигли опрацювати деталі. Проте на триденному інтенсиві робота не закінчилася. Кілька місяців командної роботи і проєкт «Артерія», а це два окремі майданчики, повністю готовий. Майданчик-амфітеатр – вільний простір зі сценою, екраном та мобільною глядацькою залою під відкритим небом, платформа для об'єднання та взаємодії. Майданчик являє собою одночасно зону відпочинку та концертну залу. Майданчик – дах без даху. Вільний простір для творчих зустрічей та відпочинку. Простір даху не має статичної структури, що надає можливість трансформації. На даху можна випити кави, відпочити з книгою, провести вечір із друзями або просто помріяти і роздивитися зірки у нічному небі. Усі етапи реалізації проєкту – від розчистки території до наповнення програми арт-простору – передбачають залучення громади міста. Проєкт досягне кінцевої мети, якщо вдасться реалізувати його на практиці. Тоді наше місто матиме на один покинутий майданчик менше. Я дуже хочу, я готова, і я сподіваюся, да, що бажання не погасне, що ми всі друг друга не потеряємо, а продовжимо в місті взаємодіяти. Вот такая вот замечательная команда, которая сложилась. В принципе, мы все очень разные, да, то есть, и именно благодаря вот этой вот нашей разности и разному опыту, который у нас есть, я думаю, мы сможем реализовать проект. І справді, спільна ідея покращення рідного міста перетворила учасників воркшопу на справжній арт-колектив. Назву взяли собі символічну, присвячену їхньому першому проєкту «Шевченко-45». У планах творців реалізація проєкту «Артерія» та створення нових.